Ati e mpa nkele. Yo te mbola misi mi anana. Братле мое, да пеше на гапе на живо. А че я ти? А за мялам тихо, а? А за мялам ти? Ведь ця їта цун цикер бігу. Що ж йому спаду на землю? А губи плутаєш якусь пестку, бо ти бачиш, як ягоди са на тому мішаку. А зелена? Так. Mm-hmm.